Пам'ятний знак першому провіднику ОУН Євгену Коновальцю встановили у Тернополі на вулиці, названі його іменем. Так у місті відзначили 125-ту річницю з дня народження Коновальця. Більше у сюжеті. Кам'яна глиба є символом стійкості та незламності духу Євгена Коновальця. Гранітна плита на ній містить коротку інформацію про націоналіста. Встановили пам'ятний знак за кошт Тернопільської міської ради. Тернополяни задоволені. Це наш провідник України. В нього треба вчитися. Нам треба вчитися. Мені вже енно років, але я вчуся постійно. Я думаю, що дуже добре. Треба побільше таких коновальців, і наша Україна обжене всі країни Європи. Ради і серцем, і душою, тому що то хлопці ті були, які весь час мріяли про ту державу нашу. Того, що... Вот. І з душою я радий, не то, щоб душою і серцем, тому що для нас Україна – це слово велике. Встановлення пам'ятного знаку ініціювали місцеві мешканці та патріотичні організації, які зібрали сотні підписів і подали пропозицію до міської ради. Ми хочемо поставити пам'ятник Євгену Коновальцю. І навіть місце вже собі так придумали. Є така особа, яка не має відношення до Тернополя, ніякі його твори не було засвідчені в місті Тернополь. Він ніколи не бував в Тернополі, а стоїть в центрі міста його пам'ятник. Це Олександр Сергійович Пушкін. І ми будемо збирати підписи і ініціювати те, щоб зняти, переставити його на вулиці Пушкіна, а там поставити пам'ятник Євгену Коновальцю. Біля пам'ятного знаку незабаром планують встановити флагшток. Там майорітиме червоно-чорний прапор, аби тернополяни пам'ятали історію рідної держави і своїх славних предків.